Я підганяю особисті звони, мене бабки. А ви Ніна Григорівна, так? Я працюю, підганяю особисті справи свої. Особисті чи службові? Ну, службові. А чому, ви ховаєте документацію? Що тут секрет? Це не документація, то мої записи, чого ви шукаєте? А чому ви їх ховаєте? Нічого не ховаю, відклала їх, а що? Ні, по-перше, у нас є... Статус держслужбовця, що передбачає вихідний день підганятися. Ні, ви а чого ви забираєте? Інформація про кількість виборців, які отримали бюлетені для голосування. Підніміться, будь ласка, до керівництва. Підніміться, Чому відділ у справах сім'ї та молоді займається і контролює інформацію про кількість виборців, які отримали бюлетені для голосування? Чому вони цим займаються? Поясніть мені, будь ласка. Зараз це було забрано у неї. Це стосується до електрики чи до порядку. Поясніть мені, будь ласка, яким чином це впливає на технічні... А тоді питання на питання. Яким чином таки вони впливають на те, що вони вмішуються в виборчий процес? Це їхня робота? Хто їм поставив таку задачу контролювати? Ви дали таку? Не, це не контроль. Який це контроль? І хто їм оплачує? Я ще раз дивіться, тут хто їм оплачує? Інформацію про кількість виборців. Хто, навіщо вони збирають цю інформацію? Хто їм дав цю задачу? Загальне, це загальне... Це ви поставили цю задачу? Я цієї задачі не ставив, але мені теж це треба знати. Хто їм поставив? Вони ваші підлегли. Хто їм поставив задачу збирати інформацію про кількість виборців? Не знаю, хто їм поставив задачу конкретно, але це... А чому вони знаходяться на робочих місцях сьогодні, в вихідний день? Відділ у справах сім'ї та молоді, яке відношення має до технічного обслуговування виборчого процесу? У нас в адміністрації, як і кругом, є дежурні, які дежурують кожного відповідного. Добре, нема питань. Покажіть мені, будь ласка, приказ, де приказ на сьогоднішній прізвище, хто сьогодні чергував. Тобто у вас немає підтвердження, що ваші працівники згідно приказу сьогодні офіційно працюють черговими і забезпечують правопорядок у виборчому процесі? Ті, що знаходяться на даний час у райдміністрації. Все, все в нас є, я вам покажу, я нічого не обов'язую. Ви відмовляєтесь показувати? Я відмовляю. Ви визвали міліцію? Чекайте, куди ви йдете? А чому я А навіщо ви зірвали так близько? Це було зафіксовано на відео. Ви знаєте, що будете за це нести відповідальність? Ми зараз все одно передадемо інформацію міліції, поэтому вас дома. Ви будете за це нести відповідальність, я вам обіцяю. За те, що ви зараз робите, ви будете нести відповідальність. Доброго дня. А, може, ви також на роботі працюєте? А ким ви працюєте? Взагалі, посада державний реєстратор. А чого ви в неділю працюєте, якщо не секрет? Чого працюємо? Дзвонимо туди в будівниці. Дайте подивитися, будь ласка. А хто вам таку задачу поставив? А ви з якої? Ми депутати обласної ради, я вам зараз покажу своє посвідчення. От дивіться, така сама табличка, ще одна. Похожі вони, ні? Ви працівник адміністрації? Державний центр. Вони ж зараз при адміністрації. Є розпорядження голови районної адміністрації, який дав доручення збирати... Добре. Кого? На якій підставі ви зараз знаходитесь на робочий час в приміщенні адміністрації і збираєте інформацію... В усній формі. Це голова адміністрації сказав. Це завжди на кожні вибори таке.